новини на телеканалі «Лтава». Ми вам вітання, шановні. В сьогоднішньому випуску у Кременчуці дали старт опалювальному сезону. Політичні партії, які беруть участь у виборах, дізналися свій порядковий номер у виборчому бюлетені. А у Придніпровському парку вночі горіли дитячі атракціони. Сьогодні міська виборча комісія провела жеребкування, під час якого було визначено порядковий номер кожної партії у виборчому бюлетені. Всього у Кременчуці у виборчих перегонах беруть участь 19 політичних партій. З виборчих перегонів вибув один кандидат в депутати міської ради від партії «Об'єднання Самопоміч». Наталія Лещенко відмовилась від балотування за власним бажанням. Згідно її заяви про складення повноважень, виборча комісія скасувала реєстрацію кандидата. Далі за порядком денним провели процедуру жеребкування. За її результатами політичні партії отримали наступні номери у виборчому бюлетені. Політична партія «Батьківщина» під номером 11, «Самопоміч» – 3, 18-й номер – «Рідне місто», «Свобода» – 15-й, «Опозиційний блок» – 6-й, «Укроп» – номер 13, «Воля» – 19, «Нова держава» – 7, «Совість України» – 14, «Партія простих людей» – 10, «Радикальна партія» – 5, «Блок Петра Порошенка» – «Солідарність» у бюлетені розмістився 12-тим. «Наш край» – 16-тим, «Громадянська позиція» буде першою, «Європейська партія України» – другою, «Патріот» під номером 4, «Сила людей» – 17, «Відродження» – 9, а «Політична партія поруч» отримала номер 8. Окрім того, на сьогоднішньому засіданні виборча комісія затвердила зміст бюлетеню для виборів депутатів міської ради. До нього буде внесений, озвучений вище, список партій за відповідними номерами. Після номера цієї партії стоїть квадрат, де буде позначка ставитись виборцем. Потім назва партії, це основне, вона буде вказана великими літерами, тому що в нас пропорційна система виборів. Потім буде перший кандидат маленькими буквами в дужках, і через тире великими буквами кандидат, який закріплений за даним округом. За кольором ці бюлетені будуть світло-жовті, а ось бюлетені для виборів міського голови матимуть світло-рожевий колір. Прізвища кандидатів будуть розташовані за алфавітним порядком. Текст цих бюлетенів члени комісії також затвердили одноголосно. Доки сприяє погода, шляховики продовжують активно ремонтувати дороги Кременчука. Як комунальники освоюють гроші з міського бюджету на внутрішньоквартальні проїзди, сьогодні перевірив перший заступник міського голови Віктор Калашник. Нагадаємо, 2015 рік став рекордним за обсягом відремонтованих внутрішньоквартальних доріг. Задля того з міського бюджету на поточний рік було виділено 3 мільйони 300 тисяч гривень. У центрі міста за адресою вулиця Пролетарська, 10 та 12, працівники шляхового ремонтно-будівельного управління виконали ямковий ремонт внутрішньоквартального проїзду. Мешканці задоволені, у той же час скаржаться на якість прибирання подвір'я двірниками керуючої компанії «Добробит». Звісно, а от ви подивіться, от в цей проулок, що там твориться. На правобережжі, на Раківці, комунальники виконують капітальний ремонт внутрішньоквартальної дороги на вулиці Східній, поблизу будинку номер 22. Роботи виконують комплексно, з влаштуванням зливової каналізації. Зараз ми встановимо нові бордюри, вже на відмітку, для відводу води. Потім заїде фреза велика і зрежемо під відмітку, вже під чистовий слой асфальту. І вложимо асфальтоукладчиком новий асфальт. А який об'єм робіт тут, в цьому мікрорайоні? Скільки метрів квадратних? Бордюра 457 метрів і 1200 квадратних метрів асфальту. Асфальтувати плюс лівнева каналізація, я вже її уложив. На Молодіжному перший заступник міського голови Віктор Калашник оглянув, як реконструюють дорогу у кварталі 278 поблизу майбутнього дитсадка школи. Шляховики вже виконали якісне асфальтування проїзду, облаштували пішохідний тротуар вздовж огорожі навчального закладу та зробили для продуктових машин заїзд, що веде до харчоблоку дитсадка школи. Подивилися всі ті об'єкти, які за бюджетні кошти у ЖКХ виконує роботи. Зараз будуть всі сили кинуті на асфальтування, на ямковий ремонт доріг. До зими треба встигнути це робити. Окрім того, перший заступник міського голови Віктор Калашник поділився з кременчуцькими новинами гарною новиною про початок опалювального періоду у Кременчуці. Сьогодні підписано розпорядження про підключення бюджетних установ. Це школи, лікарні, дитячі садки з завтрашнього дня до опалення. На сьогоднішній день 100% всі заклади
і всі організації, які займаються подачею тепла, готові до початку опалювального сезону. І «Полтаваобленерго», і ТЕЦ вагонобудівного заводу, і «Теплокомуненерго». І якщо буде зниження температури, я думаю, що на цій неділі ми будемо підключати і населення теж. Вже цієї ночі очікується значне зниження температури повітря. Тож від завтрашнього ранку розпочнеться подача тепла в заклади соціальної сфери. Чи готові теплопостачальники обігрівати школи, лікарні та дитячі садочки? Та чи підготовлені мережі у закладах? Перевірив сьогодні заступник міського голови Віталій Малецький. Підсумки перевірки знає Олександра Демеденко. Перевіряючи готовність теплопостачальних організацій розпочати опалювальний сезон, віце-мер Віталій Малецький акцентував увагу на роботі автономної котельні на Раківці. Котельна обігріває 6-ту гімназію, дитячий садочок та 2-гу лікарню. Освітяни стверджують, економлять майже 40% бюджетних коштів на оплаті енергоносіїв. На зекономлене вдається частково встановити нові вікна у навчальному закладі. Загалом школа готова приймати теплоносій, тепловий пункт і мережі у робочому стані. Гімназія готова на 100%. Це залежить від того, що котельня. Коли включать котельню, подадуть тепло, а ми будемо приймати. Ну, наша основна задача, щоб завтра школа була з теплом, щоб діти вчились в теплих кабінетах. Нужно зробити все для того, щоб тепло утром вже було подано в магістралі, подано в батареї, і щоб діти в 8:30 прийшли в теплі класи. Дитячий садочок також готовий до початку опалювального періоду. Завтра буде різке зниження температури, то треба спрацювати швиденько. Ну, 8 ранку всі почнуть, я думаю, що ми все виконаємо. Працівники котельні запевнили, готові завтра з 8 ранку подавати тепло в соціальні заклади. От тільки на розкачку системи необхідно кілька годин. Тож постало закономірне питання, чому б не розпочати подачу тепла заздалегідь? Во скільки ви плануєте почати подачу теплоносителя на об'єкти, підключені до системи? 8 годин перевіряємо заповненість системи і розжигаємося. Думаю, за пару часов запустимося, тобто в 10, коло 11. А це можна зробити раніше, тому що діти приходять на 8:30 вже на заняття. Тобто кабінети за ніч не остануть. Діти прийдуть в 8:30, в 10 у нас тільки система заповниться і буде теплоноситель. Це, мабуть, потрібно робити раніше немного. Перевірив Віталій Малецький і стан котлу, який вже завтра має обігрівати заклади освіти та лікарню. А тут сюрприз неприємний. Окрім твердого палива, тут топлять капцями. Понятно. А ви от це на розтопку сюди накидали всякого непонятного імущества, скажімо так. Тобто це от по технології повинно бути тут? Ну, это уже. То есть я сомневаюсь, что завтра вы утром сможете пустить это все. Мы пустить все сможем, оно побытает. Пачки из-под сигарет, пластик, скотч, вата. То есть, если это все будет гореть, как вы думаете, вот тем людям, которые здесь живут, оно будет от этого полезнее? Хорошо, ну мы надеемся, что завтра школа будет вовремя с теплом. Так. Працівники котельні запевнили, що це прикре непорозуміння і на якість опалення воно не вплине. Подивимось. Відмовки стосовно того, що інформація надійшла пізно, вони однозначно не приймаються. Тут є проблема менеджменту компанії цієї, тому що інформація про різке зниження температури є вже кілька днів, надійшли документи попереджуючи і з області про це, але постачальник дещо, скажімо, має певну інерцію. Сьогодні ми з ним провели роботу, жорстко поставили питання про необхідність інтенсифікації роботи по підготовці. У медичних закладах, яким тепло постачає «Полтаваобленерго», Віталій Малецький відмітив готовність мереж до подачі теплоносія. Зокрема, у першій лікарні тільки-но завершили ремонт у підвалі. Труби і тепловий пункт готові. Завтра 8 годин привеземо сюди інспектора з «Полтаваобленерго». Ну і, звісно, потім, після того, як там наряд, будем готовы запустить тепло. Угу. Через сколько больница будет с теплом после момента пуска, после того, как вы дадите? Тут процедура такая, сейчас система сама, она же без воды, система отопления. Это пока заполнится, ну это где-то часа 2-4. То есть до 12 тепло уже будет? Будет. В палатах будет уже в помещении? Я думаю, что будет. Тож мешканці Кременчука можуть не перейматися, вже завтра у школах, садочках та лікарнях буде тепло.
Вчора увечері невідомі підпалили дитячі атракціони у Кременчуцькому парку Придніпровський. Вогнем було повністю знищено дитячу розважальну кімнату «Карапуз» та тир, розташований поруч. На щастя, люди не постраждали, а от атракціони відновлені вже не підлягають. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу на алеї атракціонів у парку Придніпровський о 21:59. Звичайно ж, відразу відреагували. На даний визов було направлено відділення 14-ї пожежної частини. По прибутті підрозділення служби спасіння було видно, як догорають текстильні матеріали дитячої кімнати «Капріз». І плавно перекинулися на призовий атракціон «Тір». Сили і средства були направлені на тушення атракціону і захисту рядом розположених зданій. О 22:15 пожежу рятувальникам вдалося локалізувати, а через 8 хвилин – ліквідувати. Вже зараз можна припустити, що зловмисник або зловмисники підготувалися до підпалу. У зону дії відеокамер, яких чимало на алеї парку, вони не потрапили. Пошук хуліганів ускладнюється ще й тим, що у приміщенні тиру, який використовувався працівниками атракціонів як своєрідна камера схову, знаходився реєстратор – пристрій, який фіксував записи з відеокамер алеї атракціонів. Він, як і все інше у тирі, згорів у полум'ї. В настоящее время сума ущерба встановлюється. Предварительна причина возгорання – занесення істочника возгорання із неустановленим лицом. 12 жовтня у Кременчуці закінчується набір кандидатів до лав нової поліції. Чимало мешканців нашого міста та жителів сусідніх районів і міст виявили бажання вступити в оновлену поліцію. На сьогоднішній день вже зареєстровано 2755 заяв. Участь у конкурсі може взяти кожен громадянин України, незалежно від статі, віком від 21 до 35 років, який фізично розвинений, має водійське посвідчення не нижче категорії Б, не має судимостей, вільно володіє українською мовою та прагне змін. Щоб потрапити до лав поліцейських, кандидат повинен подати анкету до приймальної комісії, пройти перевірку загального рівня знань та фізичної витримки, біг на 100 і 1000 метрів, підтягування для чоловіків та віджимання для жінок. А також пройти медогляд та психодіагностичний тест. Після чого майбутнього курсанта чекає співбесіда, теоретичне та практичне навчання, а після складання іспиту – відповідальна та перспективна робота. І деякі статистичні дані. Відсоток заяв, які подали діючі співробітники органів внутрішніх справ, становить 9,8. Серед кандидатів – 30% – жінки. З числа поданих анкет – 385 кандидатів з інших регіонів нашої країни. В основному подавали анкети це наші місцеві кременчужани, мешканці Кременчуцького району, також із Світловодська, із Кіровоградської області, також є ряд кандидатів навіть з Полтави, які в свій час, скажімо так, проживали в Полтаві, а зараз бажають переїхати сюди до нашого міста, саме служити в патрульній поліції. Термін навчання після закінчення відбору становитиме близько 3 місяців. За словами начальника Кременчуцької міліції Дениса Захарченка, нова патрульна поліція покликана замінити за своїми функціями батальйон патрульної служби та дорожню патрульну службу ДАІ. У подальшому патрульній поліції планується передати і функції дільничних інспекторів та міліції охорони. Хотілося б звернутися до бажаючих переглянути всі вимоги до тренерського складу, які бажають стати тренерами нової патрульної поліції міста Кременчука, подати всі необхідні документи та резюме. Про цю інформацію можна отримати на офіційному сайті МВС України. І в подальшому чекати вже зустрічі та співбесід вже на території міста Кременчука. Як відомо, 10 жовтня у Кременчуці відбудеться загальноміський суботник. Цього дня кременчужани вийдуть у свої двори та колективно попрацюють на прибудинкових майданчиках. Традиційно прибиратимуть, фарбуватимуть та саджатимуть. А найбільш кмітливі та винахідливі ще й облаштовуватимуть прибудинкову територію. Як, наприклад, герої нашого наступного сюжету. Ініціативні та активні мешканці Молодіжного щорічно в день суботника дружньо працюють у своєму дворі. Хтось прибирає, хтось фарбує, а умілими руками ось цієї жіночки твориться справжня краса. Казкові пластикові гноми, пальми, свині, леви, качки, ведмеді, квіти. Одним словом, маленьке пластикове містечко. На зиму я збираю бутилки. Так? Літом. По болоті, он там, де віддихаю, та я ходю, пройшлася вечором по садах. Це ще і екологічна акція, так, що ви прибираєте територію, зрозуміло. Убираю.
Ну, зимою вирізають. На виготовлення, наприклад, ось такої пальми було витрачено близько 100 пластикових пляшок, а от для ромашки знадобилося 16-18. Сьогодні Ольга Анатоліївна люб'язно погодилась провести справжній майстер-клас. 5-літрову бутилку. Так. Вуха повирізали полукругом, обрізали, повставляли туди. Ага. Писок, тут же ж кришка. Розукрасили, понарисовували. Оце вам та свин. Беремо, сюди вставляємо. От. Так. Так самісінько. Це мордочка буде, так? Да? Да. Мордочка, і тут ще береш отак. Ту кришка в кришку, угу. І отак вставляєш. А. Там уже, оце вам вже мордочка для кота. А це зробила я такий, як ландиш зробити. Угу. На віточку отак, знаєте, отак ландиш полукругом. От. Вставляю собі. Це менше, то більше, є ліпістки. Ось так круговою я прошиваю. Оце круговою я прошиваю. Прошила круговою, а потім следующий ряд другий раз. Отак. Отак, ага. То саме. І отак круговою оце. І чорна бутилка вирізаю, чорну бутилочку всерединку роблю. Наче зернята. Оце вам вже такий коцомок, я готовий. Мешканці будинку 71, що по вулиці Республіканській, також, як то кажуть, не пасуть задніх. Український національний колорит – головна окраса їхнього двора. А звідки така ідея взялася зробити цей журавля цього лелеку? Сама, я сільська жінка, сама придумала, спомнилося дєтство. Де ж раніше так прали. Гладили. І рушники, і простині. Намотували так. Рівненько, так? Да? Ага, рівненько, давайте. Не спішили. І так просували, так? Да? Ага. Так. Цікаво. Тож, як бачимо, при мінімальних затратах, але при наявності хисту та бажання, ваше подвір'я може набути оновленого вигляду. Виходьте на суботник і ви, шановні, 10 жовтня та проявіть свою фантазію. Не дамо братам нашим меншим замерзнути взимку. На комунальному підприємстві спецсервіс «Кременчук» собачі будки потребують утеплення. Сьогодні наші журналісти завітали до притулку та дізналися, яким чином можна допомогти чотирилапим. На перший погляд, це звичайні безпритульні тварини, яких чимало по всьому місту. Та насправді кожна з цих собак, як і людина, має власну історію та непросту долю. Эту собаку зовут у нас Каштан. Мы шутим, что ему 150 лет, а один наш сотрудник сказал, что шведы его забыли под Полтавой еще. Он очень-очень старый. Нашли мы его травмированного по сигналу, по звонку. Мы приехали на остановку Скверкосмос. Эта бедная несчастная собака сидела с ужасной травмой задней ноги. Потом выяснилось, что еще вывихнуто бедро. Мы поняли, что он очень-очень старый. На шее был такой очень заметный след от ошейника, то есть собака сидела на цепи. Его просто привезли, как говорится, знаете, такое есть понятие, завести собаку. То есть, когда она надоедает, ее просто надо далеко увести от дома и выкинуть. Я не знаю, о чем думают эти люди, которые совершают такие поступки. А ось собака Маня. Вона дуже чуйна та добра. Виховує чужих цуценят, як своїх власних. Маленькие, нежизнеспособные, там недели три, наверное, им было. Ну и мы попробовали, вот не заинтересуется ли она этими щенками. И она их приняла, она стала їм мамою. У тимчасовому пункті для собак Марина працює 1.5 роки. Щоб мати можливість допомагати братам молодшим, жінка навіть покинула високооплачувану роботу та присвятила своє життя чотирилапим. І все заради того, аби дарувати свою любов тваринам. І вони їй за це вдячні. Глаза в кожному вольєрі по нескільку штук, і вони говорять тільки одне: я люблю тебе, подойди ко мне, погладь мене, я тебе дуже люблю. Одразу помітно, що між працівниками притулку і тваринами є повне взаєморозуміння. Воно й не дивно, адже зі зміною керівництва підприємства умови тут помітно покращились. Тварини ситі, з'явились нові вольєри, відремонтовані службові приміщення. Директор комунального підприємства спецсервіс «Кременчук» зауважує, притулок і далі розвиватиметься. 30 сентября прийняли нашу програму на сесії, яка основополагающий документ по нашему дальнейшему развитию на ближайшие 5 лет. То есть 2016-2020 годы.
В этой программе предусмотрено как бы дооснащение нашего пункта временной передержки в 2016 году для того, чтобы получить лицензию на ветеринарную деятельность и на использование наркоза и проводить операции по стерилизации со второй половины следующего года уже у себя. Это, во-первых, будет гораздо быстрее, то есть мы гораздо большее количество собак сможем прооперировать сами. Вот. И, естественно, для города это будет в 3 рази дешевле. Працівники притулку відловлюють собак на вулицях міста. Потім відвозять до ветеринарної клініки, щоб їх стерилізувати. Эту собаку зовут Муха. Это очень хорошая, наша добрая, замечательная собака. Сегодня она вот полчаса назад приехала с клиники на Бутырина, с ветеринарной клиники. Ей была проведена операция по стерилизации. И, в общем-то, все у нее будет хорошо. Собака не будет гулять, то есть вот пресловутые собачьи свадьбы собираться уже не будут. Ну и не будет воспроизводить потомство. Аби Маня з цуценятами разом з іншими мешканцями притулку не мерзли взимку, собачі будки потрібно утеплювати. Тому собаколови звертаються до кременчужан, щоб за можливістю допомогли із матеріалами. Теплі речі, одеяла старі, матраси, сіна, солому. Якщо у кого-то є можливість, будемо дуже благодарні. Дякую кременчужанам за вашу допомогу. Без вас ми б не справились. Ось такою колосальною проблемою, з таким колосальним кількістю бездомних животних, нічого б у нас не вийшло, якщо б не наші друзі, волонтери і всі неравнодушні люди. Завтра протягом дня очікується мінливо-хмарна погода. Вітер північно-західний 3-5 метри на секунду. Температура повітря вночі 3-4 тепла, вдень 10-12. З найцікавішими та найпомітнішими новинами зустрінемось вже за добу. На все добре!